14-та річниця інгресу архієпископа М'ячеслава Мокшицького. У Львівській катедрі духовенство відправило урочисту святу месу за дар служіння архієпископа, який 14 років тому офіційно приступив до виконання обов'язків архієпископа Львівської архідіоцезії. Увечері 14 листопада також почалися реколекції для священників та період особливих молитов за нові покликання до богопосвяченого життя з України. Реколекції проводив єпископ-помічник Калічської діоцезії Лукаш Бузун. Також цього дня у катедрі вітали призначення нових каноніків капітули митрополичої базиліки. За вагомий внесок у душпастерську роботу та інституційну діяльність архідіоцезії відзначення присвоїли канцлеру митрополичої курії отцю Владиславу Гримському, директору паломницького дому в Брюховичах отцю Владиславу Бішку та настоятелю парафії у Малехові отцю Олегу Соломону. Я, ксьонц Владислав Кривоскин, Богу Всемогącemu ślubuję, przyrzekam i przysięgam, że powierzony mi urząd kanonika kapituły Bazyliki Metropolitalnej we Lwowie według prawa kościelnego i zgodnie ze statutem tejże kapituły wiernie, rzetelnie i sumiennie sprawować będę.